Раніше на Русі чекали на Масляну, як на початок весни. Вважали, що з приходом Масляної зароджується нове життя та починається сонячне тепло. Зараз розділяють ці вірування і колектив Міусінської школи номер 19. Ах, і буйні наші голови, а земля-то духом об'ятая. Україна людьми багатая. Что не лес, и земля расстилается. Праздник Масленица начинается! Народні гуляння – невід'ємна частина тижнєвого святкування Масляної. На них обов'язково відбуваються театралізовані дійства, пов'язані з проводами зими. На цьому заході також присутні головні герої – Хуртовина, Завірюха, Мороз і Зима. Всіх за старання наградіть! Гості добрі, здравствуйте! На все стороны здравствуйте! Разрешите, гости дорогие, представиться нам! Я, зимы седой подруга, седоватая снежная вьюга. Спешила на праздник я к вам, по нехоженным полям, там, где снег по дороге стелится, а зовут меня гости метелица. Головна страва Масляної – млинці. З давніх часів люди вважали їх символом сонця, адже млин, як і сонце, жовтий, круглий та гарячий. На цьому святі смакували головною стравою не тільки діти та гості, але осилити весь різновид млинців змогли не всі. Давай, моя хороша. Давай, хороша. Ні, не нравиться. Ну, гляди, який хороший блінчик. Організатори проводів Масляної зазначили, що нюанси свята дізнавались у місцевих батьків, бабусів і дідусів. А допомагали їм у створенні дійства усі учні школи. Це у нас колективна творча діяльність. Стараемся проводить с каждым годом, мы совершенствуем ее, хотя это и второй год. И в этом году мы также проводим неделю. Масленица проходит с понедельника по пятницу. Все как положено. Это очень большой праздник для нас, он традиционный для нас, поэтому дети его ждут с удовольствием, готовятся к нему с удовольствием, как дети, так и родители. Одним із головних веселощів Масляної – ігри та гуртові танці. Кілька їх прикладів сьогодні продемонстрували учасники заходу. За традицією, завершують свято спаленням опудала Масляної. Відзначають Масляну цілий тиждень. Кожний день свята має свою назву. Наприклад, понеділок – це зустріч, вівторок – загравання, середа – ласунка, четвер – широкий розгул, а п'ятниця – тещини вечірки. Тому сьогодні, зяття, запрошуйте своїх тещ та пригощайте їх млинцями. Лариса Литвин, Юрій Росохай, новини ТРК «Луч».